Для більш досвідчених це був черговий етап тренування і підготовка до чемпіонату України. А для найменших, бо ми проводимо також номінації і для новачків, ті, хто займаються перший рік, це був перший досвід, перша спроба відчути себе на арені, відчути велику увагу до себе і проявити свою майстерність. Головним завданням на змаганнях було відібрати спортсменів для участі у чемпіонаті України. Деякі з учасників першості вже мали такий досвід. Багато наших дітей і виступали вже і діючі, і призери, і переможці чемпіонатів України, навіть міжнародних змагань. Відповідно, вони показали найкращі результати. Але деякі дітки вперше продемонстрували можливість і здатність представити наше місто і область на чемпіонаті України. Остаточний склад команди ще невідомий, відбір триває. Поєдинок змагань ми зараз проводимо навчально-тренувальний збір, користуючись і часом канікул. Ось і вже по закінченню того збору збірна команда буде остаточно складена. Чемпіонат України запланований на кінець квітня, а у травні двоє хмельничан – Володимир Пуча та Віталій Петельчук – візьмуть участь у Кубку Європи з традиційного карате-до. Ярослав Антошевський, Володимир Паламар для інформаційного випуску.